Колишній мер Геннадій Кернес став почесним харків'янином. Таке звання йому присвоїли на сесії міськради, і вперше таке рішення ухвалили посмертно. Окрім цього, почесними стали ще 7 містян: головна лікарка 13-ї лікарні Алла Бобейко, генерал-майор Валентин Голік, педіатр Євген Комаровський, скульптор Катіб Мамедов, художній керівник театру «Мадрігал» Олексій Настаченко, начальник кадетського корпусу Олексій Середа, а також заступник голови правління компанії ФЕД Валерій Фадієв. Як зазначає у мерії, кандидатури затверджувала експертна рада, до складу якої входять почесні громадяни, ректори і депутати міськради. На присвоєння звання почесний громадянин міста Харкова на розгляд запропоновані такі кандидатури: Кернес Геннадій Адольфович. Чоловік, не то що достойний, к сожалению, треба було при житті, щоб він став почетним громадянином міста Харкова, але коли так произошло, наша святая обязанность и долг, наверное, каждого, чтобы мы проголосовали.